Сьогодні у центральному районному суді відбулося чергове засідання у справі Сергія Долженкова та Євгена Мефьодова. У 79-й бригаді провели день відкритих дверей. Добрий день. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Сьогодні у судовому засіданні у справі Сергія Долженкова та Євгена Мефьодова, яких звинувачують у сепаратизмі, взяв участь прокурор. Але засідання знову перенесли через відсутність одного з підсудних. Суддя Катерина Лагода зачитала клопотання. Оголошується відкритим судове засідання з винуватим фактом відносно Долженкова Сергія Олександровича Мефьодова Євгена, який визнається вчинником правопорушення. Передбачено частину першу статті 14, частину першу статті 294, частину першу статті 109, частину другу статті 110 Кримінального кодексу України. Одеський прокурор Ігор Пішевят говорить, що неможливо провести сьогоднішнє засідання по суті у зв'язку з відсутністю адвоката Валентина Рибіна і обвинуваченого Євгена Мефьодова. Прошу відкласти судове засідання на іншу дату. Наскільки мені відомо, також Мефьодов, значить, на сьогоднішній, на даний час виконує обов'язки, які ми були покладені ухвалою суду від 22.08.2019, а саме повідомляє прокурор про своє місце знаходження. На сьогодні у мене був зв'язок з Мефьодовим, він повідомив останнє місце знаходження своє, це під містом Києва. Адвокатка Сергія Долженкова Ольга Балашова та сам Долженков попросили суддю, аби прокурор надав письмове підтвердження, що Мефьодов знаходиться під контролем держави. Мефьодов не за особистою ініціативою не завівся до суду. Він знаходиться під контролем держави і обмежений в своєму пересуванні саме державними органами. Необхідно надати письмове підтвердження того, що Мефьодов під контролем держави, силових органів для реалізації міжнародних домовленостей. Я вважаю, коли буде визначена наступна дата, ми повинні документально підтвердити його знаходження весь цей час під контролем держави. Також адвокатка просить суддю дати дозвіл виїзду з населеного пункту підсудного, аби той мав змогу тиждень оздоровитися в санаторії. Справа в тому, що мій підзахисний тривалий час знаходився в СІЗО. Це більше 5 років безперервного знаходження. Його здоров'я погіршилось. Після всіх заяв та звернень суд вирішив перенести дату засідання на 8 жовтня. Ніна Булах, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Нагадаємо, Мефьодов і Долженков провели в СІЗО 5 років. Спочатку їх судили по справі 2 травня у Одесі, а потім за проросійський автопробіг у Миколаєві. Чоловіки внесли по 153 тисячі гривень застави кожен, після чого їх випустили із слідчого ізолятора. Підсудні вважають, що вже 5 років звинувачення не може знайти докази їхньої провини щодо вчинених злочинів. Наступне засідання відбудеться 8 жовтня. Чотири дні залишаються без газопостачання мешканці будинку на проспекті Центральному 141А. Подробиці з'ясовували кореспонденти Суспільного. Ніна Ріпей живе у дев'ятиповерхівці за адресою проспект Центральний 141А. Жінка розповідає, ввечері 30 серпня її донька почула, що у газовій трубі щось тріщить. Вона піднялася, торкається її, а вона гаряча, неможливо доторкнутися. Ми викликали аварійну. Аварійна приїхала, вони щось забили там, говорить, ми нічого не будемо робити. Ми, якщо щось, відключимо газ. Вони поїхали і залишили якби нам газ. А будемо дзвонити, якщо сильно нагріватиметься, значить тоді ми ще приїдемо. Протягом вихідних ситуація з трубою погіршилась. Все, і стіна, і стеля, вся гаряча. Тобто знову викликаємо аварійну. Приїхали вони, відключили газ. Відключили і ось якби четвертий день немає газу у нас. Потім під вечір, тобто воно цілий день було гаряче це все, під вечір воно почало сяяти. Звідти прямо вогонь такий, якби як свічка, як світить там хтось. Відключення газопостачання – тимчасове і вимушене, говорить фахівець зі зв'язків з громадськістю акціонерного товариства «Миколаївгаз» Еліна Луцкевич. Було виявлено ток на газопроводі за адресою проспект Центральний 141А. Згідно правил безпеки систем газопостачання, ми мали припинити газопостачання на цей будинок, адже це дуже небезпечно, будь-яка іскра від цього струму може спричинити займання або навіть вибух. Відновити газопостачання ми можемо лише після того, як отримаємо підтвердження, що струм цей було ліквідовано. Еліна Луцкевич каже, газ підключать після того, як буде виявлена причина виникнення струму у трубі.
Зараз ми тримаємо контакт з головою ЖЕКу і чекаємо від нього підтвердження того, що причина цього струму на газопроводі все-таки виявлена і усунена. Тобто голова ЖЕКу зараз спільно з електриками працюють над цим питанням, адже електрика – це не наше питання – це газ. І відновити ми його зможемо лише після того, як голова ЖЕКу надійшла нам листа, який підтверджує, що вони усунули цю проблему, і тоді ми зможемо відновити газопостачання. Будинок на проспекті Центральному 141А обслуговує ЖЕК «Забота». Генеральний директор установи Сергій Герасименко каже, струму у трубі більше немає, але виявити причину його виникнення не вдалося. У будинку є квартири, приватна власність. Що люди роблять у квартирах, ми не знаємо. Ви ж розумієте, цей потенціал теж виник десь. Він же не був там від самого початку. Він десь виник при вмиканні якогось з приладів, або пробоїв у проводці, або після ремонту у когось. Зараз немає на даний момент. Гарантійний лист на підключення від нас з проханням увімкнути будинок знаходиться в міськгазі. І зараз ми завершуємо робити акт про те, що немає потенціалу. Міськгаз від нас вимагає. І завтра вранці о 9-й годині повинна бути служба газу увімкнути будинок, якщо нічого не станеться. За словами фахівця зі зв'язків з громадськістю акціонерного товариства «Миколаївгаз» Еліни Луцкевич, станом на 11:30 газопостачання у будинку відновили. Військова техніка, зброя та спілкування з десантниками. В 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді відбувся день відкритих дверей. Проспект Героїв України, 72. Боєць-десантник розповідає школяру Владиславу Твердому про основи стрільби з гранатомету. Тут предохранитель. Смотри, красна горить, видиш? Це значить, що предохранитель знято. Чик. Це на предохранитель. Він незвичний, він важкий для плеча дитячого. Приціл, він крутий. Він мені сподобався. Але коли в його можна вистрілити, можна глухити. В разі необхідності та коли підросте, наступати на ворога збирається Євген Завгородній. Хлопця зацікавив БТР-80. Враження добрі, побачив дуже багато нового оружия. Оружие, танки. Серед екскурсантів є дівчата, які також цікавляться броньованою технікою. Взагалі сьогодні у військовій частині відбувається виставка, і зараз ми побачили танк БТР-80, і нам навіть дозволили зайти тут до внутрішньої. І ми бачили навіть приціл, нам дозволили, і навіть бачили у бінокль. Це було дуже цікаво. Взагалі там тісно, і коли ти заходиш до внутрішньої, до внутрішньої танку, ти розумієш, наскільки важко взагалі бійцям, але це настільки цікаво, особливо я розумію, як хлопцям цікаво, тому що там багато техніки, там багато чого можна дізнатися цікавого, та взагалі це весело. Мету заходу прокоментував пресофіцер 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Олександр Молодцов. Зокрема, нам дуже важливо, коли ми бачимо школярі, які підростаюче покоління приходить до нас, бачить, тримається в руках. Ми сподіваємося, що років через 5 вони прийдуть до нас не просто потримати цю зброю, але й послужити разом з нами. У військову частину прийшли родичі бійців. Не треба, хочеться, щоб ми це просто подивились. Ось ці діти, які прийшли зі школи. Хочеться, щоб вони це все бачили тільки на виставці, але не відчували, тому що це дуже страшно насправді. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому у мене все. Більше новин у наступному випуску о 19:00. До зустрічі.